Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Плюс 252. Черговий антирекорд на Дніпропетровщині. За добу в обласному центрі лабораторно підтвердили 252 нові випадки COVID-19. Фахівці кажуть, це результат нехтування карантинними правилами. Люди не користуються засобами індивідуального захисту і не дотримуються соціальної дистанції. Госпітальні бази регіону нині заповнені більш як наполовину, і все більше людей ушпиталюють у вкрай тяжкому стані. Занедбаними формами пневмонії та із супутніми ускладненнями, кажуть в лікарні Мечникова. Наша лабораторія обласної клінічної лікарні Мечникова робила 4 тисячі аналізів в тиждень. В настоящее время вона робить 20 тисяч. Це велика цифра, яка 5 разів збільшила нагрузку на наших лаборантов. Каждый день количество исследований повышается. 8 человек тяжелых в реанимации. Двоим вчера сделали трахеотомию, вставили трубку у горла, потому что люди задыхаются, они не могут самостоятельно даже с помощью маски получить кислород. И эта ситуация напрягает. Малюк є, а пакунку малюка немає. В Україні припинили видачу бейбі-боксів. Це безкоштовні пакунки, в яких було все необхідне для новонароджених. Раніше їх отримували батьки в пологовому будинку або ж в управлінні соцзахисту населення. Але тепер Кабмін вирішив замінити пакунок на картку з грошима. Як батькам отримати компенсацію, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Підгузки, одяг, пелюшки, крем, матрацик, розвиваючі іграшки – це далеко не весь список речей, які понад 2 роки дарували новонародженим в Україні. Усе вміщувалося у бебі-боксі. З вересня на такий вибір немовлятам та їхнім батькам не варто розраховувати. Кабмін запустив пілотний проєкт з монетизації пакета малюка. Замість бебі-боксу отримає гроші і пані Катерина. Каже, ця новина її засмутила. Потому что хотелось бы, чтобы уже ребенок родился, да, и все вещи уже были подготовлены, памперсы, там, всякие принадлежности для себя, потому что, ну, ходить сейчас по магазинам вообще совсем нет времени, и, я думаю, возможности сейчас тоже особо не будет ходить. А от інша породілля, теж Катерина, монетизацію бобі-боксів підтримує. Говорить, про купівлю всього необхідного для немовляти подбає сама. Я считаю, что мамам удобнее, они сами лучше знают, что нужно твоему ребенку, какой фирмы, какое качество. Может, у кого-то осталось от предыдущих, например, детей, какие-то вещи, которые предлагают в бебі-боксі. Пакунок малюка, який запровадили в Україні у 2018 році, містив 25 найменувань товарів – від одягу та забавок до посібників для щасливого батьківства. Та тепер замість яскравих скриньок у батьків є альтернатива – 5 тисяч гривень на картку. Зараз ми не видаємо пакети, а зараз ми підписуємо довідки, що жінка пакет не отримала. Цією довідкою жінка отримає в банку карточку свою, дитячу карточку, і з цією дитячою карточкою піде сама в магазин і скупиться так, як хочеться. Батькам новонародженого малюка треба звернутися до відділення Приватбанку та відкрити рахунок. При собі необхідно мати паспорт, ІНН та мобільний телефон. Клієнт не зможе потратити ці гроші налічні, тобто він зможе їх зняти. Він має право зробити покупки тільки для новорожденного дитини, або для роженіці в спеціальних магазинах, які будуть указані на сайті Міністерства соціальної політики. Після отримання картки наступний крок – подання заяви в управління соцзахисту. Зробити це можна або за місцем проживання, або місцем реєстрації. До заяви необхідно надати свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, також необхідно надати довідку з пологового будинку про неотримання пакунка малюка. Заяву для отримання допомоги можна надати особисто, а можна надати в електронному вигляді. Для того, щоб надати в електронному вигляді, треба зайти на сайт Мінсоцполітики, також надати всі документи, всі скановані документи. Після цього 5 тисяч гривень будуть зараховані на картку. Проте є нюанс. Гроші треба витратити впродовж року. В іншому випадку кошти автоматично повернуться до банку. З початку вересня в Україні видали понад 4 тисячі соціальних карток «Пакунок малюка». Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Комунальний показ.
На день народження міста кам'янчанам презентували сучасну комунальну техніку, яка працює в галузі ЖКГ і транспорту. Подивитися на новенькі сміттєвози, снігоочисні машини, трактори та бульдозери прийшли цілими родинами. А малеча із задоволенням досліджувала спецтехніку ще й зсередини. На виставці побувала і знімальна група відкритого. Новенькі снігоочисні машини, ескаватори, аварійні вишки та різноманітна спецтехніка. На День міста у Кам'янському пройшла масштабна презентація техніки, що займається покосом трави, чистить вулиці та допомагає комунальникам впорядковувати місто. Показ відбувся на майдані Петра Калнишевського. Там вишикувалося за 20 сучасних машин. На даний момент город обеспечен, всі комунальні підприємства обеспечені, які працюють в цій сфері. Они обеспечены техникой для того, чтобы и для быстрого реагирования, и для плановой уборки, то есть, чтобы поддерживать город в чистоте. Окрім комунальної техніки, на виставці показали 5 новеньких чеських трамваїв, які лише нещодавно поповнили парк комунального підприємства. Похизувалися комунальники і новенькими автобусами, які цього року вийшли на автошляхи Кам'янського. Дана техніка представлена для того, щоб жителі нашого города воочию видели представлену техніку. Потрогали, пощупали, посидели. Скоро вони її побачать, скажімо так, на вулицях нашого міста. Виставка комунальної техніки не залишила кам'янчан байдужими. Вони гуляли і роздивлялися комунальну власність цілими родинами. Залюбки фотографувалися, а маленькі жителі ще й змогли посидіти за кермом. Ну, на самом деле, проїжджали просто мимо. Ну, поїхали з ребенком гуляти в парк і побачили, що тут виставка машин. Ребенок очень любит машины, поэтому заехали посмотреть. Очень интересное мероприятие, интересные виды транспорта для детей, для города. Это развитие нашего города. Все очень красиво и очень интересно. Детям очень хорошо, и они могут попробовать, почувствовать себя водителями в роли. Мне больше всего понравился большой трактор, потому что он большой и массивный, и высокий. Никогда в таком в большом транспорте не был. Это в любом случае нужно. И обновлять, модернизировать. И те же самые машины по вывозу мусора надо постоянно обновлять. Парк-то старый уже. И те, которые машины ездят, все прекрасно видят, в каком они состоянии. Надо, просто это надо уже больше и чаще делать. Міський голова Кам'янського, який також відвідав виставку спецтехніки, пообіцяв кам'янчанам – чекайте змін. Вже незабаром представлені на показі нові сміттєвози та євроконтейнери з'являться по всьому місту. У нас по всьому місту до кінця октября місяця будуть повністю змінятися старі металічні контейнери на сучасні пластикові євроконтейнери. І ці всі євроконтейнери будуть обслуговуватися сучасними мусоровозами. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Повітряний причал за 2 мільярда гривень. У Дніпрі будують міжнародний аеропорт. Новий комплекс буде обслуговувати на приліт і на виліт внутрішні та міжнародні рейси. Будівля матиме 20 стійок реєстрації і 6 виходів на посадку. 3 з них будуть оснащені телетрапами. Це дозволить проводити посадку і висадку пасажирів безпосередньо з будівлі летовища на борт літака. На першому поверсі розмістяться зали реєстрації та зона обробки багажу. Другий поверх буде допоміжним. Там розташують офіси і транзитний коридор. На третьому організують зону вильоту. Там пасажири проходитимуть контроль безпеки і митну перевірку. Завершити всі роботи інвестор планує за 2 роки. На Дніпропетровщині поліцейські затримали членів злочинного угруповання з міжрегіональними зв'язками. Їх підозрюють у причетності до скоєння ряду розбійних нападів на домовладіння та фермерські господарства, скоєні протягом останніх 2 років. Вони погрожували потерпілим вогнепальною зброєю, пересувалися на автомобілях з підробленими номерними знаками і одягалися у камуфльований одяг та балаклави. Поліція відкрила кримінальне провадження. Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних в гаражах та їх автомобілях правоохоронці вилучили зброю, гранати, мобільні телефони, автомобільні номери. Зараз вирішується питання про вручення їм повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. В Жовтих Водах на пожежі врятували 2 людей. Загоряння сталося в квартирі житлового будинку по вулиці 8 березня. На виклик поїхали 2 відділення ДСНСників. Прибувши на місце, вони з'ясували, що займання виникло в однокімнатній квартирі, розташованій на першому поверсі 5-поверхівки.
Господарі залишили палаючу оселю, але двоє мешканців квартир, розташованих на третьому та четвертому поверхах, через сильне задимлення не встигли вийти на вулицю. На свіже повітря їх вивели рятувальники, там їх оглянули медики. Проте від госпіталізації літній чоловік та жінка відмовилися. Вогонь приборкали за годину. Він знищив домашнє майно в квартирі на площі 30 квадратних метрів. І на завершення випуску – новини зі світу спорту. Спортсмени Дніпропетровщини – тріумфатори Чемпіонату України з академічного веслування. До спортивної скарбнички регіону вони додали 53 медалі – 11 золотих, 30 срібних та 12 бронзових. А ще посіли перше загальнокомандне місце, повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. Національні змагання з академічного веслування проходили протягом 3 днів у Дніпрі. В них взяли участь 11 збірних з 8 областей України. Це була остання інформація випуску. Бажаю вам приємного та легкого вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.